Всім привіт! Мене звати Арсен Данилюк. Ви на каналі Львів Медіа. І зараз ми поговоримо про те, як нас змінюється війна, які емоції, відчуття ми зараз переживаємо, і чим ця історія може для нас закінчитися. І спробуємо з усім цим розібратися із нашим гостем. Доктор медичних наук, завідувач кафедри психіатрії та психотерапії Львівського національного медичного університету Олександр Фільц з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю, радий вас чути і бачити. Вітаю також всіх, радий також всіх бачити, хоча я всіх не бачу. Пане Олександр, давайте, може, почнемо з того дня, коли все почалося, 24 лютого. Я пригадую, що з самого початку я зрозумів, що цей день поділить наше життя на епохи до і після. І я пригадую, що таке було усвідомлення, що старі правила вже не діють, ми в якійсь новій реальності, нових правил ще немає, їх треба зараз вже створювати. Було відчуття тривоги, було відчуття, можливо, розгубленості, але не було відчуття безпомічності. І зараз мені так видається, що ніби ми дали непогано з усім цим раду. Як ви оцінюєте на загал, як суспільство витримало цей перший удар, перший шок? Я думаю, що ви вже в самому питанні в якому сенсі відповіли самі на своє, так якби на своє питання. Суспільство дало собі з тим раду. Ми щодня чуємо по Ютубі, телебачення, на жаль, менше дивлюся, але в Ютубі є все, чи в Телеграм, ми читаємо. І ми з вами бачимо і розуміємо, що загальний настрій в нас, в Україні, навколо України, я маю на увазі найближчі країни, які нам допомагають. Далі наступний такий концентричне коло – це Європа, і далі віддалене коло – це Америка, Австралія, англомовний світ, або, як тепер люблять знову повертатися до цього терміну росіяни, англосакси. Це третє коло, воно також дуже нас підтримує. Тобто ми бачимо, що такі концентричні кола навколо України більш-менш в резонанс переживають з нами. Це не означає, що вони однаково з нами переживають, але я би, власне, використав це слово в резонанс з нами. І відчуття загальне є, саме так, як ви його характеризували, даємо собі з тим раду. Тільки що вектор цього, або, скажімо, найвірніше, вимір цього, як ми собі здаємо з цим раду, він весь час змінюється. І якщо ми раніше, щоб не повторювати того всього, що говориться зараз в інтернеті і в телебаченні, якщо сказати простіше, якщо ми спочатку давали собі з тим раду як з навалою, яка є неухильна і яка є, така, як саранча, так, навалюється, і в перші хвилини ми не знаємо, що робити, то потім, так якби, ми знаходимо інструментарій, знаходимо способи, засоби, як ми від цієї саранчі спочатку можемо захистити свої поля, свою територію, свої доми, все, на що вони, так якби, налітають, так? А потім ми знаходимо певні способи, як боротися, як цю саранчу відганяти, а потім, можливо, і ставити такі бар'єри, щоб вона більше не летіла, а винищити. Тобто це все має, як на мене, такий характер правильного еволюційного розвитку ситуації. І щоб знову ж таки не повторюватися, якщо розглядати всю ситуацію як боротьбу певного, не можу сказати абсолютного зла, але близького, так, до абсолютного зла. І другий бік, який репрезентує зараз Україна на передньому краї, боротьбу за певні ідеали того, що ми називали з вами добром, хоча, знову ж таки, не абсолютним. Ми би сказали, що все-таки ця така цивілізаційна мудрість,
то добро раніше чи пізніше зобов'язане перемагати зло, вона знаходить своє виправдання в щоденному житті, в тому, в тій реальності, що ми з вами спостерігаємо. І тут я би хотів, може, таку трошки відступ зробити, дуже короткий, сказати, що так, ми, коли в такі спокійні часи ми читаємо з вами в якихось там старовинних книжках чи в таких віщуванні мудрих людей, що так чи інакше добро повинно перемагати зло, то ми до цього іноді дуже скептично відносимося. Ми говоримо, це така собі абстрактна мудрість, бо насправді на щодень дуже часто зло все-таки бере гору. Це тоді, коли ми боремося з корупцією, несправедливістю, якимись буденними свинствами і так далі, і так далі. Але загалом ми з вами думаю, що починаємо переконуватися в тому, що добро, якщо його розглядати як щось таке, що сприяє руху людства вперед, руху людства в якусь перспективу, що не тягне людство назад в якісь такі нетрі темного минулого, тобто не пускає розвиток людства. Якщо ми це розуміємо як добро, ну то без сумніву, то добро завжди все-таки раніше чи пізніше перемагає. І тобто узагальнюючи, я би хотів сказати так, що на психологічному рівні ми бачимо, що прогресивне людство все-таки перемагає, тому що і прогресивна технологія, прогресивне розуміння ведення війни, винахідливість, творчість, підхід, вони такі навіть при менших ресурсах не давали собі раду, а тепер виглядає так, що ми вже маємо не тільки паритет, а багато хто говорить, що ми в якому сенсі вже починаємо потрошки перевищувати рашистську армію і так далі. Тобто ця істина, вона знаходить підтверджень навіть в цьому вимірі. Ну і останнє, що би я хотів сказати, що надія є і тому, що ми не тільки змушені, а ми маємо таку змогу, і ми є налаштовані на те, щоб вести свою боротьбу плюс до наступу і до перемоги, безсумнівно, і я тут сумнів, в мене чогось не було майже з самого початку. То ми це робимо, власне, з таким компонентом, про який я сказав, ми це робимо з творчістю, навіть з гумором, а гумор дуже близький до творчості є. Ми вміємо знаходити такі варіанти боротьби, які є непередбачені, наприклад, військовими стратегіями. Ми це чуємо щодня, що дивується весь світ, як це так наша армія собі винаходить такі способи, на які російська армія не має засобів боронитися. І це ще один дуже важливий елемент, який би я не скидав з рахунку. Росіяни цього не мають, бо вони не мають потреби в цьому. Вони мають потребу дуже пряму захопити, знищити, привести до деструкції. Тут творчості не потрібно і винахідливості. Тут потрібна просто тупа зброя і тупа агресія, яка не передбачає творчих зусиль. А ми маємо цю можливість. Отак я коротко сказав. І з іншого боку, той брак ресурсу, про який ви говорили, він змушує нас шукати нестандартні підходи, а ворогу вистачає ресурсу, йому просто не потрібно цим займатися, він тупо йде вперед. Я ще хотів запитати про психологічний аспект війни, зокрема оці обстріли цивільного населення, обстріли інфраструктури. У мене таке враження, що це є частина військової тактики ворога, спрямований, власне, на те, щоб створити по всій Україні ситуацію, коли невідомо, куди прилетить і коли прилетить, і коли лунає повітряна тривога по всій Україні, то ніхто не знає, про яке місто йдеться, яке місто опиниться під ударом і хто буде наступним. І мета, мені так здається, була в тому, щоб створити таку нестерпну ситуацію відчуття відсутності безпеки, яка би викликала бажання закінчити війну за будь-яку ціну. Але з іншого боку, це не працює і подекуди навіть, можливо, працює навпаки, навіть у тих містах, які зараз найбільше потерпають від обстрілів. Чому так, на вашу думку?
я би, ви знаєте, я перше, що мені приходить, спадає на думку, це те, що ця тема обговорюється настільки детально із усіх боків, що мені здається, навряд чи я щось скажу оригінального в цьому так, багатоголосі коментарів різних. Але я би хотів, якщо можна, можливо, уточнити ваше питання, ну, та якби, який акцент би ви хотіли почути в цьому питанні, може, ми зможемо знайти ще якусь чому терор, додаткову відповідь. Проти цивільного населення не працює? Ну, принаймні, в мене таке враження, що він не працює. Я не можу сказати, що ця стратегія зовсім не працює. Вона без всякого сумніву, якщо ми маємо на увазі під тим, коли ми говоримо, що працює, то має якийсь свій ефект і чогось досягає. То в цьому сенсі досягає ми... тої мети, яку ставить ворог. Тобто ми не вимагаємо миру за будь-яку ціну. Тобто вона щось досягає. Але, власне, знаєте, ну, в тому, мені здається, і полягає один з дуже важливих аспектів всієї цієї кампанії, яку розпочала Росія з зовсім ілюзорними цілями. І ілюзорною то, якби, стратегією, яка б мала до цієї цілі довести. І тому я би так відповів, може, надто узагальнено, але все-таки я би хотів сказати, що всі їх стратегічні і тактичні зусилля, оскільки вони впираються в кінці кінців в ілюзорну ціль, і це ціль, яка була зрозуміла, що її досягнути неможливо, навіть на самому початку. Тобто ціль була повністю стерти з лиця землі Україну, знищити націю. Пам'ятаєте, дуже часто вони говорили, така країна повинна зникнути з карти географічної, геополітичної карти нинішньої землі. Ну, сам Путін зрозумів, що Україну антиросією. Ну, як би він не називав, буквально в останні дні я дуже часто слухаю вечорами Соловйова, щоб зрозуміти, куди клонять їх голови, їхнє суспільство. І це слухати надзвичайно захопливо, тому що ця тенденція просто, вона демаскує їхні розмови там у Соловйова ввечері, вони демаскують повністю, провальність саме цієї стратегії. Як вони це пробують пояснювати, як вони ухиляються від обговорення актуальних тем і так далі, і так далі. Я би сказав так, що оскільки ціль була ефемерною, абсолютно ефемерною, ну то уявіть собі, що якщо ми намагаємося здійснювати якісь тактичні заходи або навіть стратегічні заходи, щоб досягнути ефемерної цілі, то ми нічого не досягнемо, ми стріляємо в пустоту. І в тому сенсі їхня ця стратегія, вона служить, власне, їхній ефемерній цілі. Вони досягнути того, чого вони не можуть, не здатні, тому що ціль є поставлена ефемерна. Так дійсно гинуть люди, то правда. Так дійсно це є катастрофа. Так правда. Їх треба буде за то судити. І правда є те, що їх навіть, можливо, треба буде судити за те, що вони роблять з населенням своєї власної держави. Ну, там, перетворюють повний гулаг, знущаються над людьми і так далі, і так далі. Ну, це їхня справа. Це вже, так якби, дві частини одного. Але за міжнародні злочини їх треба буде судити. Ну, тільки вся справа в тому, що ми вже про це знаємо, що вони хочуть такими засобами досягнути ефемерної цілі. І при розумній стратегії поведінки нашого населення, коли дійсно попросять людей, будьте обережні, ховайтеся. Ну, якщо навіть розіб'ють будинки, то це, ну, відбудуємо. Боже ж ти мій, скільки матеріальних добр вже загинуло за цивілізацію. Найважливіше, щоб ви залишили живі, відбудуємо, зробимо якось буде, навіть може бути і краще. Вони нічого тим досягнути не можуть, і вони, мені здається, найважливіше в цьому, що вони самі не розуміють, чому їх стратегія не спрацьовує. Знаєте, взагалі російська дипломатія, російська політична думка в радянські часи була досить неслабою, і вона на потреби Радянського Союзу тривалий час працювала, ну, більше-менше, так, якось там давала собі раду. Хоча завжди розумні люди розуміли, що це все брехняє від початку до кінця, але воно якось працювало. А зараз мене дивує те, що вони, маючи, ну, все-таки, ну, маючи освічених людей, без сумніву, в країні, вони не можуть навіть скористатися розумом і голосами тих освічених людей. І користуються абсолютно
неіснуючими уявленнями. Тому ця стратегія ні до чого привести не може, і я тут погоджуюся з коментарями, які є, так якби вони кружляють навколо адміністрації президента, навколо генералітету нашого, що би вони не витворяли, але все одно вони нічого зробити не можуть. І це не банальне, знаєте, не банальне потішання нашого населення, мені здається. Це є, насправді так воно і є. Тому це... так, вони ще можуть знищити, можуть позбавити води ще якесь місто, там на тиждень, на два. Але насправді ж, воно ж ні до чого, до перемоги воно ж не приведе. Власне, коли відкриваються нові поховання на звільнених територіях, я дивився на моторошні фото з Ізюма. Ви маєте на увазі Ізюм, так? Так, я маю Ізюм, на увазі так? Ізюм. Щось подібне ми вже бачили в Бучі, і тоді була дуже гостра суспільна реакція, вона була дуже болісна. Було просто видно, що цілому суспільству це дуже болить і його шокує. Зараз таке враження, що вже це відчуття трошки притупилося. Чи це є нормально? Ви знаєте, тут я хочу здаватися, або виглядати таким, виглядати таким або надто прагматичним, або може надто таким медично-цинічним, так? Але я скажу дуже просту річ, якщо ви маєте, уявіть собі, що ви наносите якийсь больовий, колите голкою себе в шкіру, так? То перший раз буде боліти дуже, другий раз буде боліти, третій раз буде боліти, але потім рецептори організму, шкіра, вони будуть адаптуватися до цього, нанесення цього больового ушкодження, і больове відчуття болю буде ставати щораз меншим і меншим, хоча сам біль, саме нанесення ушкодження буде таким самим. Тобто це є неухильне пристосування організму до неухильного ушкодження. І тому цей травматичний досвід, він переживається без сумніву, але він не має тої остроти. Тут я би сказав, дуже важливий момент хотів би означити, який, мабуть, менше дискутується, і мене навіть, чесно, щиро кажучи, як фахівця, це би, може, навіть і дивувало. Бо якщо гостроти тої сприйняті трагічності усього, що відбувається, того, що в Ізюмі, наприклад, ми бачимо, такої гостроти нема, то це не означає, що це поранення не досягає глибини. Тобто ми можемо голкою колоти досить глибоко, біль можемо відчувати менше, але це не означає, що ушкодження є глибоким, а навіть може бути глибшим, ніж було перше, поверхневе. І це такий момент, ви знаєте, досить важливий, тому що ці глибокі ушкодження, глибокі поранення, вони потім можуть давати себе чути внутрішніми якимись порушеннями. Це то, що ми називаємо психічна травма, повторювана психічна травма заходить в глибину, так простіше можна сказати. І може гостроти такої ми не відчуваємо, але це не означає, що глибина є меншою, а може вона навіть і більша. І чи ми не втрачаємо разом з цим відчуттям гостроти якоїсь людської подоби, чи нам не стає вже все рівно на ці сцени масових вбивств, цих звірств? Я не зрозумів, що мається на увазі під гостротою людської подоби. Тут, може, ви просто поясните трошки краще. Я переформулюю, я маю на увазі, чи цей механізм, захисний механізм, який зараз починає працювати, чи він не має якоїсь ще супутньої шкоди для нашого світосприйняття? Ні, думаю, що ні. Просто ми, оцінюючи ті травми, які ми отримуємо, я ще раз хочу сказати, що якщо гострота переживання є не такою, як на початку, то глибина може бути більшою, а також і більша глибина потребує якогось такого, скажімо, глибшого, більшого, можливо, і пристальнішого бачення того, що відбувається. Я думаю, що вся катастрофічність нелюдськості, я не боюсь того слова, нелюдськості того, що виробляє зараз російська військова машина і взагалі
російська держава як така, то вся ця нелюдськість відкривається щораз новими і новими певними аспектами. І зрозуміло, що може бути в цьому, я вважаю, що ви є праві частково, тому що, мабуть, всяким враженням, навіть найогиднішим враженням мусить прийти певна межа. І тоді повинно наступити якесь більш раціональне осмислення того, з чим ми маємо справу. А це раціональне осмислення, з чим ми маємо справу, чи з нашого українського боку, чи з боку умовного колективного Заходу, це, я би сказав, більше цивілізованого світу, воно потребуватиме більше часу, і тому так і було після Другої світової війни. Вся оцінка того, що сталося, вона тривала ще 10 років після війни. Це все оцінювалося, переглядалося, якось розставлялося на місця. Тому тут роботи ще буде ого-го скільки багато. І нам, і світовій спільноті. Тобто тут зараз будь-яка, мені здається, будь-яка фінальна оцінка того, якими вони є, там расисти, Росія і так далі. Будь-яка фінальна оцінка буде передчасною, поверхневою, можливо, неповною і, можливо, я би сказав, навіть неповновартісною. Вона буде потребувати часу для доосмислення. На цю катастрофу і на ці звірства ми як суспільство відповідаємо, зокрема, консолідацією навколо однієї мети, навколо одного лідера, можливо. Але чи не бачите ви тут ризику, що нам так сподобається бути сконсолідованими, що ми відмовимося, наприклад, від ідеї демократії і погодимося далі вже на диктатуру? Я скажу таку, якщо ви дозволите, то я можу скористатися професійним досвідом зараз. Якщо розглядати суспільство як певну таку дуже велику систему або групу людей, скажімо, величезну групування людей, які складаються з підгруп, різного роду коаліції і так далі, але все одно це група, тому що вона є, має окреслені межі свого функціонування держави, так? Певні правила, згідно яких вона функціонує, ця група, і певні традиції, які ці правила або посилюють, або послаблюють. То якщо дивитися на це з тої точки зору, що це певна система або певна група, то всяка система і всяка група, це ми знаємо з досвіду, так? Її функціонування залежить більш-менш в рівній мірі від двох складових. Від того, хто є кристалізуючим або консолідуючим фактором в цій групі, в даному випадку уряд, президент, чи парламент, чи взагалі вся система влади. А друга частина функціонування групи – це є те, якою є сама група. Тобто від складу тої групи, як ця група функціонує і якою вона є. Саме тому ми ділимо суспільство на, скажімо, ліберальні, демократичні, недемократичні, тоталітарні, авторитарні, тиранічні і так далі. Це є взаємодія суспільства як людей і влади, яку ця країна представляє. Але якщо ми поглянемо історично на все, що відбувалося за довгі тисячоліття, якщо ми поглянемо і в найближчу історію, то ми з вами побачимо, що раніше чи пізніше стається так, що приходить до певного балансу між владою і тим, що представляє себе група, тобто люди, суспільство. Тиранія може тривати дуже довго, але все одно завершується крахом тиранії, і тоді починається та якби інший рух. Може найкращий, найілюстративніший приклад – це є та якби приклад, який ми весь час пам'ятаємо, це є Афіни, приблизно так середини золотої доби, тоді, коли був Платон, Сократ, Арістотель, оця доба найяскравіша періква і доба. Там короткі періоди демократії чередувалися короткими періодами тиранії, і знову верталась демократія, знову верталась тиранія. Цей баланс все одно існує. І ми знаємо, що наше суспільство українське є радикально відмінне від російського, так воно є в основі функціонування українського суспільства, як це не дивно, але цінність свободи і особистої, і горизонтально суспільної, тобто різних спільнот неформальних, є надзвичайно високою. І я собі дозволю кинути камінь в свій власний город.
і сказати, що років 10 тому я завжди згадую ту статтю, коли я написав статтю «Апологія Майдану» в 15-му році, то там я, власне, таку тезу вже тоді висловив інтуїтивно, що Україна є дуже... Україна є наймодернішою країною сучасної Європи, тому що вона створилася на вістрі 90-х років, на вістрі пануючої тоді постмодерної філософії з розбратом всіх цінностей, з хаосом цінностей, але з потребою створювати нові. І тому саме Україна створила Майдан Гідності. Саме в Україні сталася боротьба за свободу гідності. І це зовсім не було випадково. І саме і тоді в тій статті я, знаєте, собі дозволив написати таку думку. Ну, вона була провокативною тоді, що ми ще побачимо. Років через 10 весь світ і вся Європа прийде до України вчитися, як треба відстоювати свободу. І так воно і сталося. Бо це, я думаю, закономірний момент. І він є зв'язаний з функціонуванням України як суспільства, як групи людей, так, не влади, а суспільства. Тепер резюме. Я думаю, що Україна є такою суспільною групою, де існує певний хиткий іноді, але баланс між владою і людьми як суспільством. І він буде весь час балансувати. Які форми він буде приймати? Трошки більш демократичних, трошки більш автократичних. Так, це можливо, але він все одно буде утримуватися як баланс. Іншими словами, я не думаю, що після закінчення війни Україна тоталізується. Не думаю. Тобто ця війна і ця катастрофа, яку ми переживаємо, вона не настільки сильна, щоб змінити нас повністю і змусити нас відмовитися від тих цінностей, які означають нас як націю, так? Ні. Ну, консолідація відбувається, без сумніву, дуже масивна. Але давайте ми з вами так звернемо. Чи консолідація, яку ми маємо сьогодні, не в кількісному вимірі, а в якісному, так? Чи вона відрізняється від тої консолідації, яка була, може, не такою тотальною, тоді ще було розщеплення України на дві частини, але, ну, скажімо, навколо першого і другого Майдану. Тоді цінності були свобода, гідність і право, так? От так. І правовість, функціонування. Ну, то скажіть, чи сьогодні свобода і гідність і право в кінці кінців не є тими ж самими основними цінностями для нас, за які ми боремося? Ну, як би ви сказали? Ну, для мене ця війна це повторення революції гідності, але вже в значно більшому. Правда. Ну, тобто насправді ми можемо сказати, що цінності базові, навколо яких ми консолідуємося, де-факто є ті самі, тільки що в кількісному, може, навіть в якому сенсі, в якісному сенсі ця консолідація значно масивнішою, і війна стала каталізатором цього. Якщо можна ще повернутися до початку війни, ще одне враження, яке в мене залишилося з того часу, ця емоція ненависті, вона раптом стала дуже нормальною. Це стало суспільно нормальним і прийнятним ненавидіти ворога, ненавидіти Росію. Цією емоцією всі щиро ділилися. Чи ця емоція ненависті є нашим ресурсом? Чи можливо, у нас є ще інші ресурси, не такі очевидні? Ви знаєте, мені важко відповісти на це питання. Досвід всієї історії і, скажімо, культури, принаймні західної, я сюди включаю і християнську, в якому сенсі, ну так, християнську, може релігійну в цілому сенсі, навіть Бог його знає, то досвід такої історії говорить, що ненависть як центральний афект або центральна емоція, центральне емоційне навантаження того, як ми переживаємо, ніколи не може бути конструктивною. Ненависть завжди є деструктивна. І якщо ненависть є центральним переживанням, то тут я би мав певні, в мене би були певні сумніви, чи це приведе нас до доброго результату чи ні. Ненависть до конкретної ситуації, до конкретного ворога, так, без сумніву. Але ненависть як пануюча емоція, пануючий ефект, я думаю, що точно ні.
Але ми переживаємо і інші емоції, так? Ми, наприклад, переживаємо емоцію гордості. Я не можу пригадати, коли можна було гордитися тим, що ти українець. А зараз це ніби очевидно, і весь вільний світ теж пишається нами. Ну, можна я собі дозволю таку, знаєте, такі море некоректно сказати. Знаєте, я думаю, що ми насправді то десь в глибині душі гордились, що ми українці вже досить давно. Ми просто не мали поля соціального, міжнародного, і навіть, можливо, іноді в своїй країні цю гордість, я б то з гідністю показати. Але ми дуже часто гордилися, що ми українці, що ми такий дуже цікавий, нескорений нарід. Якби цього не було, ми б, мабуть, не вистояли в тому потоці етнічних нищень за всі століття, з якими нами відбувалися. Ми вистояли. Тепер так, тільки тут, я думаю, що, знаєте, за лаштунками вашого питання в мене відчувається так, якби існує ще інше питання, чи ми цю гідність і гордість не перетворимо раптом десь у пихатість і самозрозумілість. Оце би було дуже вже тоді, дуже так неприємно. Але я чому про це говорю? Тому що вже починають іноді мене знаєте, зачіпати певно деякі стріми, деякі висловлювання, де оці нотки пихатості або такої зарозумілості можуть вже з'являтися. Так само, як от я би сказав, що зараз в зв'язку з тим разючим, абсолютно унікально разючою перемогою України на фронті, яка є, починають звучати такі вже нотки, що це вже все, це вже кінець, і їм кінець. Ні, це не кінець. Ще. Не в тому сенсі, що вони ще нам багато біди принесуть. Думаю, що ні, але це ж не кінець. Ще треба розумно себе поводити далі, щоб до кінця довести справу. І тому така невиправданий оптимізм може іноді гірше є, ніж невиправданий песимізм. Іноді так буває. Так от з цією пихатістю і зарозумілістю це би могла бути така, це би міг бути такий, знаєте, трошки ніж спину нам самим. Таке запаморочення від успіхів, як писав товариш Сталін. Свого роду, так. На завершення я ще хотів би запитати про вашу оцінку результатів опитування психологічного здоров'я українців. Минулого тижня Міністерство охорони здоров'я їх оприлюднило. Там, зокрема, були такі показники, що понад 90% опитаних українців мали прояви хоча б одного із симптомів посттравматичного стресового розкладу, а 57% опитаних перебувають у зоні розвитку ПТСР. Чи вас здивували такі результати, чи їх варто було очікувати? Абсолютно здивували, тому що один з симптомів, що зовсім, якщо відштовхуватися від таких зрозумілих медичного розуміння ситуації, так, медицина має свої погляди на багато речей, але все-таки має ті погляди на щастя. То один з симптомів зовсім не означає те, що хвороба буде. Я наведу вам приклад. Може вас іноді там, скажімо, десь кольнути, правда? Десь там під ребром десь кольнути, або може вас десь засвербіти, або може вам стати десь якісь такі відчуття неприємності в якійсь частині тіла, чи потече з носа. Це ще не означає, що є хвороба, але це симптоми, очевидно, правда? Один з симптомів. Вони зовсім не означають, що є хвороба. Це перше. Друге, ці дані, що 50% населення є по дорозі в розвиток ПТСР, вони би дуже гостро суперечили загальному досвіду, який ми маємо, принаймні в медично-психіатричній, психологічній літературі, де ми знаємо, що після таких складних воєн, як В'єтнам, Ірак, Афганістан в Радянському Союзі, все-таки є більш-менш порівняльні і більш-менш однакові дані частоти розвитку посттравматичного стресового розладу як дійсно справжнього хворобливого стану.
те, що можуть бути деякі ознаки, те, що, наприклад, зрозуміло в опитуванні, якщо запитаєте, коли є сирена, вам стає страшно, або вам уявляється, що летить якась ракета, або якщо запитати, чи якщо є сирена, то вам хочеться піти в тому місці в мешканні, принаймні, де є дві стіни. Зрозуміло, що всі люди скажуть, навіть 90 людей скажуть, так хочеться. Але коли ви запитаєте, а ви йдете, то тоді ще від тих 90 половина скаже, ні, ми не йдемо. Чому не йдемо? Та тому, що думаємо, що може на цей раз не станеться. Але страшно, страшно. Ну дивіться, два симптоми вже є ПТСР. Додати ще декілька і буде ПТСР, але це зовсім не означає, що буде. Тим не менше... І мене би турбували, я би ще сказав, мене би такі опитування, чесно кажучи, трошки як професіонала, вони б мене дивували. Тому що я би сказав, для чого писати такі результати таких опитувань, якщо вони, можливо, проведені не зовсім, ну, скажімо, з медичної точки зору коректно. І висновок не зовсім коректно. По дорозі, якщо я вам скажу так, 50% населення в Україні є по дорозі до третьої хвилі ковіду. Це означає, що захворіють ці 50%. Може, всі зроблять собі прививку. Може, деякі люди будуть уникати і зовсім не дійдуть дорогою. Знаєте, ну, тобто це таке, як на мене, це досить таке некваліфікований. Ну, це питання до того, як інтерпретувати, як розуміти ті формулювання, які наведені в результатах дослідження. Ну, так. Ну, в цілому так. З того ж дослідження є оцінка Міністерства охорони здоров'я про те, що 3,5 мільйони українців матимуть певний розлад психічного здоров'я, а понад 800 тисяч матимуть психічний розлад помірного або тяжкого ступеню, і що більше 15 мільйонів потребуватимуть психологічної допомоги. І я коли прочитав ці цифри, то в мене перша думка була, чи вистачить у нас фахівців, які нададуть психологічну допомогу половині країни. Ну, ви дозволите мені не відповідати на це питання? Так, звичайно. Ну, і така форма відповіді, напевно, є свого роду відповідь. Так, я розумію, так. 15 мільйонів українців потребують психологічного і підтримки. Ну, а що, не потребують? Всі щасливі зараз в Україні, але питання тоді, ну, я вибачаю, ну, тоді скажіть, якої психологічної підтримки? Ну, зрештою, не обов'язково бути фахівцем, щоб надати психологічну. Ну, правда, ну, якої психологічної підтримки? Ну, може піти з друзями добре поговорити і все буде окей. Ну, тобто це такого роду узагальнення, я ще раз хочу сказати, Міністерство охорони здоров'я повинно було бути обережним з такого роду узагальненнями. Бо якщо ми прочитаємо такі узагальнення, ми подумаємо, ну, я, напевно, попадаю в тих 15 мільйонів, бо всього залишилося 10 мільйонів населення в Україні, бо якісь статистичні дані говорять, що 10 мільйонів виїхало, а ще 10 втекло, а 10 неврахованих, а всього було 35, ну, тому в Україні лишилось 5 мільйонів, я точно попадаю в 15, завтра йду шукати психолога. Ну так, правда? Ну це невірно, це тільки посилює тривогу в населенні. І це зовсім не так, є. Добре, останнє питання пов'язане з цим дослідженням. Майже половина респондентів визнають, що їм потрібно наважитись для того, щоб звернутися по психологічну допомогу. Тобто, я так розумію, що в українському суспільстві залишається табуйованою тема роботи з ментальним здоров'ям. Неправда. Неправда. Говорю, як фахівець. Неправда. Абсолютно охоче, абсолютно просто люди звертаються за допомогою. Але я тоді зроблю на завершення, напевно, експеримент. Дивіться, нас є двоє, так, з вами зараз. Ми з вами складаємо 100% аудиторії, от тої, яка розбесідує, так? Вам потрібно нині або завтра бігти до психолога? Ви відчуваєте потребу? Нині або завтра ні. Ні, і я також нині або завтра ні. То що, тоді 100% ні чи як? Ну, я зрозуміло, що я трошки так, ну, спрощую і іронізую навіть, але я ще раз говорю, що все це, по-перше, це неправда, тому що люди абсолютно охоче звертаються за допомогою, якщо відчувають, що потреба. І фахівців є достатньо в Україні зараз. Тільки все залежить від того, як ми кваліфікуємо це. Якщо 15 мільйонів, ну, одночасно дійсно в тяжкому стані потребують допомоги, ну тоді рук нам не вистачить і нічого не вистачить. І лікарств не вистачить. Ну і тоді все. Треба, напевно, завтра писати лист до
ООН, що ми здаємося, ми не маємо сили воювати, бо ми всі в стресі, потребуємо допомоги і все, і до побачення. Ну, небезпечні ці є, з моєї точки зору, повідомлення. На загал, якщо резюмувати, я так розумію, що ваш настрій, що все не так погано, як подекуди нам здається, і що ми дуже добре переживаємо цю війну, зважаючи на той рівень випробувань, який нам доводиться проходити. Ну, на такому буденній мові, я б сказав, саме так, як ви сказали, так і є. Так, я би так вважав. Єдине, що я би, може, завершив на тому, що мені здається, що оцінювати ситуацію в категоріях добре і погано, тобто в якому сенсі в категоріях добра і зла, або в таких категоріях, ну, ближче до етичної оцінки взагалі, чи навіть етично-естетичної, є не зовсім вірно. Так, дійсно, я вважаю, що не зовсім не так погано, але я би краще все-таки після того, як я вирішив, що я думаю, що не все так погано, я би хотів ще додати до того потім ще один елемент, сісти, подивитися, що відбувається, проаналізувати, що відбувається, і сказати в категоріях важко чи не важко, конструктивно чи не конструктивно, то більш в раціональних категоріях. От так. Так, на емоційному рівні я вважаю, що непогано. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що про те, як ми переживаємо війну на емоційному, на психологічному рівні, ми говорили із доктором медичних наук, завідувачем кафедри психіатрії та психотерапії Львівського медичного університету Олександром Фільцем. Якщо вам сподобалася розмова, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал. Ми і далі будемо продукувати багато контенту для вас.